Вона це вона у нас забрала оточок України. І вони тому напали на наших дядів військових. І на тьоті військових напали. Хто вони? Росіяни. Так. А хто нас захищає? Нас захищають дяді військові. Ні, дяді військові. Вони їх навчили війну, їх по-українському говорити. І тому я хочу сказати, щоб усі наші дяді військові повернулися, щоб вони всі були живі. Повернулися до їх донечок, до своїх мам.